В Україні штрафуватимуть роботодавців, які в оголошеннях про вакансію вказуватимуть вимогу щодо статі працівника. Відповідні зміни до закону про рекламу почнуть діяти з 8 січня наступного року. Відомо, що заборона обмеження щодо віку чи статі кандидатів, крім спеціальної роботи, яку може виконувати виключно особа певної статі, діє з 1996 року. Проте з 2022 року за це почнуть штрафувати у десятикратному розмірі мінімальної зарплати на момент штрафу, оскільки мінімальна зарплата становить 6500 тисяч за гривень. Таке порушення роботодавців повинні будуть сплатити 65 тисяч гривень штрафу.